Сьогодні, як завжди, за традицією нашого ранкового ефіру, ми будемо говорити з цікавими гостями про актуальні теми. І до нашої ранкової студії вже завітав Олег Володимирович Назар, імунолог, і ми все ж таки поговоримо про молочні продукти, міфи, правду і як з ними подружитися. Доброго ранку. Доброго ранку. Я, знаєте, чому так подивилася? Тому що переживала, що правильно назвати по-батькові. Ось, але все ж таки назвала все правильно. І хотілося б, по-перше, в чергу вас запитати, от у вас вже великий досвід в роботі, саме як імунолога. За цей досвід, чи багато людей до вас звертається саме з проблемою того, що у них не виходить подружитися з молочкою? Так, не так, щоб досить багато, але, як то кажуть, як це у мастера питати, який телевізор самий кращий. Ага. Він каже, оця марка, чому він каже, ніколи не привозять. Оце так. Тобто питання яке? Дійсно, ми більше стикаємось з негативними наслідками або вживання молокопродуктів, або їх відсутності. Чому так? Є так звана лактозна недостатність. Тобто є певні особи, в яких є дефіцит цього ферменту, який розщепляє лактозу. І ці люди не переносять, як то кажуть, молочку на дух. Тобто будь-які молокопродукти можуть викликати подразнення кишківника, тобто життя, нудоту, шкірні якісь висипки. Тобто, от така от ситуація. Якби во благо треба їх і пити, ту молочку, на щось воно виходить не так. От. Але це проявляється, може проявлятися з дитинства, і якщо ми стикаємось з такими проявами, що робимо? Робимо обстеження, оце лактозна непереносність, і дивимося, чи може людина засвоювати, чи ні. Тобто так. З іншого боку, у нас навпаки, як то кажуть, імунна система знаходиться в кишківнику. Да? А є там такий імуноглобулін А, який вкриває слизову оболонку і захищає нас від інфекцій. То якраз для того, щоб його рівень був достатній, потрібен білок в організмі. А який у нас білок самий такий доступний? Або яйця, або молоко. Так що тут якби потребує вибрати між ускладненнями, алергічними реакціями і пользою того. Тобто виберіть із найменшого зла, із найбільших зол найменше. Олег Володимирович, є такий міф, що коли вживаєш молочні продукти, молоко, там кефір і щось іще, молочко, так, то утворюється слиз у горлі і ось саме йде алергічна така реакція і в ніс. Це правда чи ні? Є просто дійсно алергія на молоко. На певні білки молока є алергічна реакція. І вона супроводжується типовою алергічною реакцією першого типу. І один з проявів – це підвищення кількості слизу, який виділяється назовні. Бо молоко частіше викликає які харчові реакції, здуття, проноси, але можуть бути шкірні прояви і реакція слизових оболонок. Тобто нежить, оце чхання, може бути відходження мокроти. Раз. Така ситуація. Так, це виходить перша стадія алергічна, так? Да. А друга і третя – це які? Тобто я чого запитую, щоб розпізнати? Там першу стадію ми розпізнали, а там друга, третя? Дивіться, як взагалі ми можемо розпізнати алергію? Алергія, як то кажуть, має постійно, повторяємось. Тобто постійно при стиканні з молоком або з молокопродуктами людина відчуває себе зле. Тобто є чіткий, як то кажуть, повторяючийся чинник. Якщо він є, значить треба подумати на ті продукти, які ти вживаєш. Частіше це буває у дітей, бо кого ми молоком більше годуємо? Дітей, так. Да. Тобто, а в них ще ферменти можуть недозріти. Тобто є проблеми, пов'язані як з алергією, так і з ферментопатією, тобто недостатньої кількості ферментів. Але як воно буває? Тобто раніше, якщо в дитини якась харчова алергія, чи мама підозрює, треба що, вести харчовий щоденник. Тобто там сніданок, те-те-те, обід, те-те-те. І дивишся, коли які симптоми пересікаються, і коли який продукт, можливо, винен викликає цю реакцію. От так. Тобто дійсно, я кажу, алергія – це наша, любить повторяємось. Тобто чіткий взаємозв'язок з алергеном. Якщо молоко, то в будь-якому вигляді викликає якісь певні реакції. Немає молока, значить немає реакції. Ага, думаємо, що дійсно може це бути молоко. Молоко інколи викликає перехресні реакції з м'ясом. Може бути. Так. Тобто, якщо ми проводимо діагностику, то треба буде враховувати, що молоко може давати реакції напряму, або має перехресні алергенні властивості з м'ясом тварин. Буває таке. От. Тоді починаєш в анамнезі опитувати, а які реакції там на яловичину, чи є якась алергія, чи немає. Тобто треба з'ясувати і вийти вже на якийсь конкретний алерген.
Бо проблема алергології яка? Ми маємо виявити алерген, чітко довести, що він винний, а тоді або його прибрати, або провести оцю лікування. Тобто специфічну цю алергодіагностику і специфічну імунотерапію. Пролікувати алергеном і прибрати його. А от які потрібно аналізи здати, щоб зрозуміти, чи, наприклад, у мене є, ну, я нормально переношу, чи не нормально? Ну, перше, це має бути, що клінічні якісь прояви. Ага. От. Значить, якщо людина п'є молоко або вживає молочні продукти і ніякої реакції немає, то ні, можна в лабораторію багатіти. Ага. Якщо є якісь реакції у вигляді висипу, вздуття, тобто якісь оці диспептичні розлади, або прояви алергії, там шкірні прояви, або нежить, ми можемо запідозрити молоко, а далі що? Здається, там алергопанель. Тобто є так звана панель, зветься алергени молока. Здаємо, дивимося, що є. Паралельно з цим, чи да, здається інший аналіз, це лактозна непереносимість. Тобто здатність організму засвоювати лактозу. Є там якісь мутації в цих генах чи нема? Якщо ми бачимо, що да, дійсно не вистачає фермента, який руйнує цю лактозу, значить ці будь-які молочні продукти виключають. Це не алергія, але чухається однаково. Якщо є алергія типова, пов'язана з певними алергенами, є в нас така класна таблічка оцих перехресних реакцій. Ми дивимося, на що ще може бути алергія. Тобто для того, щоб людину попередити, що можна вживати, що ні. Там є алергени термолабільні і термостабільні. Тобто, кипячене молоко менше алергени, ніж сире, але ж все-таки деякі там алергени залишають. Так стосується казеїна. Оце. Якщо є алергія на казеїн, то і молоко, і в будь-якому вигляді, і молочні продукти у вигляді творога краще не вживати. От ви знаєте, у мене одне запитання. Раніше завжди казали, молоко треба пити. І от мій батько, наприклад, там моя мама, вони виросли на тому, що вони пили молоко, і всі, ну, якби друзі теж пили молоко, і ніхто про це навіть не чув. Чим спричинена зараз ось така досить щільна увага до цієї теми – це тим, що у нас якось змінюється організм, чи через те, що раніше це не досліджувалося. Чому? Як? Ну, скажімо, раніше це не досліджували раз, а далі, ну, я кажу, є алергія на алергени молока, тобто в вигляді кропив'янки той самий, і є лактозна непереносимість, тобто реакція на лактозу, і так само клінічно вони схожі. Тому аналізи з'явилися відносно недавно. А до цього як? Ну, якщо ми бачили, що дійсно при вживанні певного продукту людині стає зле, ми його виключали. Що стосується взагалі схильності до алергії, тут проблема інша. Я коли прийшов на роботу, то вважали, що 30% населення схильне до алергії. Зараз же вважається 42%. Тобто кількість людей, які можуть дати клінічні прояви алергії, підвищується. І це більше пов'язано з образом життя нашого, і з екологією, і з стресом, і всім завгодно. Чому? Є таке старе правило, що алергія – це наслідок цивілізації. Там певні умови є. Коли людина раніше стикалася з інфекцією переважно, імунна система працювала проти інфекції, на алергії, як то кажуть, не було часу. Коли чим більш стерильні умови, і чим більше, як то кажуть, ой, ай, доглядаємо ми дитину, імунна система не працює, як потрібно, тобто чого, і немає інфекції, значить, давай щось робити. Тобто підвищується кількість алергічних реакцій. От так, от така ситуація. Ну і корови там були ж другі. Це, до речі, так. Тоді якось було більш якісні продукти. Просто зараз ми дивимося, воно вже таке, як правильно, машинне виробництво. Ну, так. Да. Просто згадалося колись, у мене ще дідусь, коли працював на заводі, це було там багато років тому назад, їм кожного дня видавали або стакан сметани, або стакан такого натурального молока. І це якось впливає в доброму сенсі на мікрофлору нашого шлунку? Чи все ж таки ні? Якщо немає цих алергічних реакцій, бо цієї лактозної недостатності, то да, впливає позитивно. Бо що таке молочний білок? Він більш швидше смоктується, він краще, як то кажуть, ферментується, і він практично не повинен викликати ніяких побічних реакцій. А з білка практично всі чинники імунної системи, інтерферони, імуноглобуліни, оці цитокіни, це ж є білок. Тобто, якщо виділяють варіант імунодефіциту вторинного, зветься аліментарний. Людина не вживає або вживає недостатню кількість білку і починає постійно хворіти.
Або, як приклад, це спортсмени, як кажуть, в період інтенсивних оцих тренувань. Угу. Коли йде велика необхідність білку, для чого? Для нарощування м'язів. Так. Знижується кількість антитіл, вони починають там частіше хворіти. Угу. Тобто, от така ситуація. От. Тому, коли у людини є фізичне навантаження, да, додається, угу, підвищується необхідність білку. От так, угу, от. Тобто виходить, тоді, давали, коли працювали на заводах, саме молоко давали для того, аби підтримувати імунітет, ну і плюс, так, щоб, якщо фізичні навантаження, то тримати якось в тонусі організм. Так. Угу. Тоді ж такий доступний білок. Угу. Ну, а мені все ж таки хочеться поговорити про те, що зараз популярно, да? Це безлактозні, да, продукти. От вони корисні чи ні? Ну, скажімо, якщо в людини дійсно є непереносимість тої лактози, то да. Угу. Білок то там залишається. Угу. Тобто вони менш корисні, ніж, як то кажуть, справжнє молоко, але все рівно якась кількість білку є. Тобто нічого поганого не скажу. Угу. От, бо хочеться і потребується, а є ця ферментопатія. Значить, ми що, даємо безлактозне молоко і все нормально. Навіть інколи ми відмічаємо оці діти з аутизмом, усім з нейроінфекцією, там чітко. Робиш аналізи, вроді як тої лактозної непереносимості немає, глютену може засвоювати. Але як тільки виключаєш з їжі глютен і лактозу, тобто молочні продукти, зразу дитині стає краще. Угу. А ось пастеризоване молоко? Ну, все рівно лактоза ж є там. Mm, все одно, тобто, все в принципі, рівно, ми можемо не жахатися, а просто підбирати під себе, що нам краще уникнути, так? А що залишити? Питання в тому, що, я ж кажу, є алергени термолабільні, тобто перекип'яти в молоко, вони руйнуються, але є термостабільні. Там же, як то кажуть, обробка молока, чи то консервовано, чи згущене, чи воно стерилізоване, чи сухе, чи якесь там, але все рівно, як певна кількість алергенів залишається. Mm-hmm. Я вас зрозуміла. Аналіз робиться, там же декілька алергенів ми дивимось. Угу. І лактальбумін, лактоглобулін, дивимося, який алерген, як нам далі, а чи сказати, які рекомендації надати. Або молоко можна кип'ятити, пити, або не вживати взагалі. А ось питання, зараз, наприклад, дітей потрібно змушувати пити молоко? Якщо, наприклад, їм не хочеться, бо взагалі, там, коли ми готувалися до ефіру, ми прийшли до того, що це якось для нашої місцевості, для нас, ну, наче, не досить потрібно якось привити, наче, нарочити, знаєте, що ми маємо пити молоко. От далі продовжувати цю традицію? Ну, краще продовжувати. Краще. Чому? Бо якщо дитина п'є молоко і починаються якісь проблеми, ми яким чином якби виявляємо оці лактозно непереносимість. Ага. Хоч якісь, ну да, бо аналізи досить дорогі, і вони робляться тільки тоді, коли ми щось запідозрили. А як? Виходячи з того, що ми бачимо. Угу. Або дитина скажеться, що є проблеми після вживання або молока, або батьки. От, і тоді ми треба зробити такі аналізи. Uh-huh. А якщо дитина нічого не турбує, то можемо аналізи зробити, але досить часто буває, якби ж цей варіантний алель, тобто ми бачимо, що людина, як то пишуть, здатна до засвоєння лактози, але не на 100%. Uh-huh. А клінічно нічого не проявляється. Що з ним робити? Нічого, хай п'є молоко, а ті, в обмеженій кількості. Ну, то питання вирішене. Ну, що занадто, то не здраво, знаєш як. Олег Володимирович, а що ви думаєте з приводу зараз ось це модно? Кокосове молоко, молоко просто з насіння. Це просто хімічні продукти? Чи все ж таки є сенс їх теж вживати? Ну, тут питання в тому, як казати, потенційно це натуральні продукти. Uh-huh. Да, тобто, що молоко причавив, да, от якийсь там жижа виділяється, оце uh-huh. є молоко. Забарвлення теж саме. Питання в тому, що дійсно це молоко може замінити звичайне молоко у людей з проблемою з лактозою. Воно ж безлактозне, там лактози немає. Тобто ці рослинні, як то кажуть, молоко, оце кокосове, що там вівсяне і гречане, воно якби ну, трохи здатне замінити звичайне молоко. Бо все рівно і білок там є, і які амінокислоти, і вітаміни є. Воно, правда, гірше засвоюється, бо наш організм до цього не звик, але ж все рівно засвоюється. От тут у мене таке питання, чи не спричинить якісь негативні наслідки от, вживання саме таких от, ну, ненатуральних продуктів, давайте так. Ну, як сказати, вони не то, що ненатуральні, вони не притаманні нашій місцевості. Вони так само можуть викликати алергічні реакції, бо правило як звучить?
Якщо людина живе в певній місцевості, де жили її батьки, діди, прадід, вона може навіть каміння їсти, її ферментативна система, як то кажуть, звикла до тих продуктів, які притаманні цьому місцю. Тобто все, що є тут, алергії викликати не повинна. А якісь екзотичні продукти можуть викликати, бо наш цей травний канал з ними ніколи не стикався. Тобто алергія більше йде на якісь заморські продукти, не притаманні даній місцевості. Тому, якщо ці всі, рісове і проче, вони можуть викликати алергічну реакцію, але якщо в людини є проблема з лактозою, то це як додатковий, як вихід. Один з варіантів, коли ми можемо замінити оце молоко справді. Так. І хотілося б ще запитати, от на вашу думку, чи є якісь, можливо, у вас, згідно вашої практики, топ-продуктів, які людина повинна вживати просто? Ну, щоб тримати своє тіло в тонусі. Ну, взагалі ми можемо, які конкретно не скажу, але що має бути. Тобто, перше, це клітковина. Так. Проблема та, що з віком наш кишківник, як то кажуть, стає більш дирявим, він більше пропускає токсичних речовин. Тобто, періодично його треба очищати. Другий момент – це повинні бути певною мірою жири. Тобто жир – то є жовчогінний, а вже в якому вигляді? Там олія, чи то сало, чи то вже питання, як то кажуть, діла вкусу. От, але ж жирний продукт, жир, він є жовчогінним фактором. Іначе не буде працювати кишківник. Знов-таки білок. Без білку імунна система працює погано, бо нема з чого ліпити ці свої захисні чинники. Ну, така ситуація. Вітаміни, ну, в аптеці їх зараз багато, але чи вони засвоюються, то інше питання. Ну, так. Ну, да. Тобто, без клітковини, жиру і білку, ну, так, существування є, а життя нема. Так. І я маю на завершення такий невеличкий бліц з вами зробимо. Вам потрібно буде просто коротко відповісти так або ні. Тому що я хочу зараз зачитати і глядачам нашим, і вам два таких ось міфи. Про те, або все ж таки правду. Про те, що вживати молочні продукти потрібно кожного дня для того, щоб підтримувати нашу мікрофлору. Це правда чи ні? Правда. Угу. Також молочні продукти впливають на стан шкіри. Кажуть, що вона робить її більш підтягнутою, молодою, красивою. Це правда чи ні? Ага, ванна з цим зі слинним молоком. Ну, це таке, макети, що міф. Ага, це міф. Ну, да. І тоді на завершення останнє запитання. Коли краще вживати молоко, зранку чи ввечері, щоб собі не шкодити і не було якоїсь тяжкості? Ну, дієтологи радять друга половина доби. Тобто або обід, або вечір. Ага, зранку не бажано. Не то, що зранку йдуть інші продукти. Тобто зранку людина, що йде на роботу. Тобто продукти висококалорійні йдуть зранку, перша половина доби, а друга половина вже йдуть такі трошки облегчені. Ось вже рухатись нема коли. Від телевізора до дивана. Це класика жанру. Учівня. Ну, мені здається, ми сьогодні максимально розібрали цю тему, зрозуміли, що, в принципі, молоко, воно корисне, але потрібно підібрати його під себе, правильно вживати і спростували навіть міфи і дізналися тепер правду. Мене звати Макс Сербін і хочу вам сказати про головне. Найкраще пасує до вранішньої кави перегляд на ютуб-каналі «Правда тут» наших інтерв'ю. Не забудьте підписатись. А мене звати Ангеліна Таран і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Для того, щоб не втрачати цей зв'язок, обов'язково підпишіться.